Українські війська порушують закони війни, розміщуючи бойову техніку та озброєння у школах, лікарнях і житлових районах. Таке опублікувала у своєму звіті міжнародна правозахисна організація Amnesty International. Мовляв, цим самим вони перетворюють ці об'єкти на військові, і тоді росіяни накривають їх вогнем. Ми задокументували зразок того, як українські війська наражають на небезпеку цивільних осіб і порушують закони війни, коли вони діють у населених пунктах. Перебування в обороні не звільняє українських військових від дотримання міжнародного гуманітарного права. Така неоднозначна заява спричинила розривний ефект, адже тут дивно сплутані ролі сторін – агресора та оборонця. Одним із перших відреагував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він написав, що Amnesty International бере участь у російській кампанії дезінформації та пропаганди. Єдине, що становить загрозу життю українців, це армія катів і гвалтівників, яка прийшла в Україну влаштовувати геноцид. Наші захисники боронять свій народ та сім'ї. Життя людей для України є безумовним пріоритетом. Саме тому ми проводимо евакуацію жителів прифронтових міст. Безпідставними такі звинувачення назвали у Міністерстві оборони. Хочу нагадати, що українська правоохоронна система та наші суди розслідували і виносили вироки тим українським військовим, які вчиняли злочини в зоні бойових дій. У нас багато таких прикладів. Якщо такі факти є у міжнародних організацій, наші правоохоронні органи готові з'ясовувати обставини. І поки ми чекатимемо російського ворога в полі, як це іноді дехто нам радить, росіяни просто займуть всі наші будинки. Неабияке обурення звіт правозахисників викликав і в головного дипломата України Дмитра Кулеби. Але давайте чітко домовимося про розуміння простих речей. Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою, між країною, яка сотнями і тисячами знищує цивільне населення, міста, території, цілі, і країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ, рятуючи континент від цієї навали. Не стримують емоції українці у соцмережах і запитують правозахисників з Amnesty, а де ж їхні звіти щодо масового вбивства полонених в Оленівці або про катування і кастрацію наших солдат? І де врешті засудження, що ядерна держава РФ коїть геноцид в Україні у 21-му сторіччі? Анна Басова, Юрій Куций, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини» з вірою в Збройні сили.